Спочатку року на пунктах щеплення Мукачівської громади від коронавірусу вакцинувалося 1075 людей. З них першою дозою 247 жителів. Ще 793 отримали другу дозу. З 7 січня всі, хто пройшов повний курс щеплення, може отримати бустерну вакцину. Вона є безкоштовною. Щепитися нею можна через 6 місяців після другої дози вакцини від коронавірусу. Нагадаємо, у Мукачівській громаді працює 10 пунктів вакцинації. 8 у Мукачеві, ще 2 у селах Нове Давидково та Залужжя. Спочатку цього року, не дивлячись на те, що в нас були свята і вихідні, у нас вакцинувалося всього 1075 доз вакцин зроблено. Із них першу дозу отримали 247 жителів і другу 793 жителі. На період святкових і вихідних днів у нас працювали пункти щеплення, які знаходяться на території ратуші. Також працював пункт щеплення в РДА.